На сайт телеканалу «Новий Чернігів» користувачі шлють фото з наслідками паводку. Від водопілля потерпають також чернігівці, які мешкають поблизу річки Білоус. Наразі по вулиці Макоєвської за школою-інтернатом в районі Старої Подусівки також підтопило приватний сектор. Там переважно знаходяться дачні будиночки, але також є багато жилих садиб, де мешкають родини з дітьми. За словами Юлії Степової, яка звернулася до нас, сьогодні рятувальники човнами перевозили дітлахів з підтоплених будинків.